Десятки кілометрів рівчаків, перекриті деревиною бліндажі, укріплені позиції на Запоріжжі готуються до можливого штурму росіян. Військові не відкидають, він може відбутися днями. Допомогти місту зголосилися будівельники із заходу країни. Кореспондент ТСН Яків Носков бачив, яку зустріч готують окупантам. Ці екскаватори працюють без відпочинку, немов за кермом роботи, замість водіїв. Десь з 15-го року у копи, ще у Донецьку купав, і тут купаю, допомагаю. Петро приїхав на Запоріжжя з Рівненщини. Як і більшість тих, хто нині допомагає укріплювати місто, волонтер приїхати зголосився сам. Каже, рідні навіть не знали, куди він рушив. Аби не хвилювались, дружину запевнив, що їде у власних справах. Вона не знає, що я тут. Я не казав дружині, щоб не переживала дуже крепко. Переживають, звісно, але ж якщо не дадуть автомату, то хоч якось поможемо людям. І нас може таке застане. Нам приїдуть допомагати. До роботи тут стають зі сходом сонця, завершують у сутінках. Кажуть, працювати неймовірно важко. Земля немов той камінь, але мусять прорити траншеї, бо бійці чекають. Тяжкі ґрунти, дуже тяжкі, тяжко вкопатися. Дуже тверді такі глиністі ґрунти. Кілометри траншей глибиною у кілька метрів, окопи та укріплення. Лінія оборони під Запоріжжям наразі надійно міцна. Карпатський ліс сюди переправили для бліндажів. Ідеально, так? І тут усе для безпеки наших воїнів. Дерево, ґрунт, покришка, залізобетон, ґрунт. От процес спрацює. Хлопці на техніці із технікою, яка приїхала з Рівненщини, і очікуємо ще допомогу з інших центральних регіонів України, які теж будуть допомагати захищати Україну на підступах до Запоріжжя. Роботи триватимуть так довго, як дозволить ситуація. Локації називати не можна, аби не підігравати ворогу. Але ж укріплення волонтери-будівельники зводять навіть під вогнем. Нині в області тривають артилерійські дуелі. Але є інформація, що днями росіяни спробують просунутися ближче до Запоріжжя. Тож головне завдання наших – захистити підступи. Ми повинні готувати місто до оборони, і саме зараз ми можемо в цьому переконатися. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1, марафон «Єдині новини».